Понад 110 тисяч бажаючих долучилися до лав Сил територіальної оборони у перший місяць повномасштабного вторгнення. ТРО – це наймолодший рід військ, але не менш вправний і з великою любов'ю до України жене ворога з нашої землі. Усім привіт, це Незламні з Оленою Чабак, і сьогодні будемо говорити про територіальну оборону багато, зокрема про її представників, і знайомтеся, мій гість сьогодні Владислав Косенко. Владислав Косенко 23 роки віддав службі в армії, 2012-го звільнився. Після російського вторгнення 2014-го був волонтером, а з початком повномасштабної війни став до лав Сил територіальної оборони. Батальйон Владислава формував рубіж оборони Києва, будував укріплення. Згодом брав участь у деокупації Харківщини, нині воює на Донбасі. Дві роти з батальйону воювали на Бахмутському напрямку. Владислав пройшов шлях від командира взводу до комбата. Його ціль – перемога. Пане Владиславе, доброго дня вам. Доброго дня. Я дуже рада вас бачити. І дякую, що знайшли можливість завітати до нас на гостину. Я недаремно почала наше вітання саме з бійців, які долучилися до Сил територіальної оборони, тому що я особисто дуже добре пам'ятаю лютий-березень 22-го року, коли багато українських чоловіків ставали на захист нашої держави з великою любов'ю, з великим, можливо, внутрішнім страхом, але вони це робили, не маючи досвіду, хтось мав, а хтось ні, але територіальна оборона в той час зробила дуже багато. Чи можете пригадати той період, де були ви і з чого почався ваш шлях? Ну, так скажу, все просто. 24 лютого я пішов у військовий комісаріат, там були черги, я не став чекати мани небесної, я прийшов на оболонь, взяв автомат. І так як я був старший офіцер, мені запропонували взвод, і я поїхав на перший рубіж в Пущу-Водицю з 50 військової служби. Ну, якось швидко дуже. Так, да, так. Да. Ну, якби я бігав по військовим комісаріатам, це було б довго. Угу. Тобто в мене із-за того, що є академія і так далі, мені зразу пропонували в Генеральний штаб, а я хотів з людьми. Ну, із-за того, що я звільнився в 2012 році і займався бізнесом, у мене бізнес був пов'язаний з спілкуванням з людьми, і я пішов командиром взводу. Те, що там старший офіцер, там не старший, це було все рівно. Тобто треба було взяти людей і зайняти певні рубежі. Ми це зробили 24-го. 27-го я вже був командиром роти. Це дуже була... стрімко якось розвивалося. Да. Тому я об'ясню. Ну, я підполковник, да? Я старший офіцер. Мені командир батальйону так само підполковник. Ну, тобто є у нас там градація і в Збройних силах. І тому я був звичайним, звичайним там, командиром роти, де було 168 людей. Я коли їх збиралось, вони так кучками, я так скажу. До цього ви ж не були знайомі, це ж абсолютно чужі вам люди, які з часом стали близькими. І за те, що я в цивільному житті був бізнес-тренером, то я знаю, як спілкуватися з людьми, і по великому рахунку їх треба було об'єднати і поставити конкретну задачу, щоб вони розуміли, що їм треба робити. І з того часу, тобто я був командиром роти, я займався обороною на оболоні, Мінський масів, і я збудував позиції, ну і якби стояли, захищали свій район, можна так сказати, хоча я з Подольського району. Знаєте, це була армія кед і кепок. Ну, всі отак от. Тобто, хто в чому, хто що вдома взяв, те й в тому і став. 2 березня вони всі вже були одягнуті в форму, тому що я був волонтером, і там через друзів, знайомих ми одягнули 160. Подбали? Да. Тобто, я звернувся, знав, куди постукати. Все, і стало повноцінний підрозділ, який
повинен був виконувати завдання. 80% люди не тримали зброї в руках зовсім. Вони навіть не знали, як ним, що з ним робити. Десь 2 березня, десь з 2-3 березня, я позвонив знайомим інструкторам, і ми почали тренуватися. Угу. Без цього ніяк. Тобто я вважаю, що вся проблема була ТРО до цього, що на нього ніхто не звертав уваги. Але це самі мотивовані люди. Тому що, ну, ви ж самі розумієте, не всіх можна з ліжка зняти, ну, да, а тих, хто хоче. Тобто вони, ті, хто хотіли, вони всі прийшли. Це повертаючись знову таки до того, що я сказала, я бачила цих хлопців, тому що довкола Києва було дуже багато блокпостів, і на них стояли саме представники територіальної оборони. Ну, це наша функція була. У всіх горіли очі, і всі казали, хто як не ми, це наша країна, ми її любимо, ми маємо бути тут, попри те, що переважна більшість, як ви вже сказали, не мали такого бойового досвіду. І стояли те, що мали, вдома вдягли і прийшли. Джинси. Кросовки, кепки, все було. І готові були голі руч стримувати ворога. І так це робили. Але все ж таки це справжня війна. І тут не до жартів. Цього замало. Так, одного бажання і любові. Цього замало для того, щоб спинити ворога. Що ви далі робили для того, щоб не пускати його до Києва? Я вам так скажу, що мені за ціль була поставлена самому собі, щоб навчити людей воювати. Угу. Не просто взяти автомат в руки, а іменно воювати. Тому що якщо люди не навчені, це втрати. Це шалені втрати. Я приймав, мої підрозділи приймали в 3 компаніях участь. У мене втрати не настільки великі, як... тому що я займаюся підготовкою з першого дня. З ротного, з взводного, там, без різниці. Зараз я командир батальйону, але це я поставив на рівень батальйону. Поставив із-за чого, тому що ми зараз вийшли на відновлення, але я розумію, що в мене там деякі були, по певним посадам були прольоти, я зайнявся тим, щоб люди були підготовлені. Підготовлені звіно командир роти, командир взвода, командир відділення. Тому що на полі бою це командир взвода, командир відділення – це ті люди, які розуміють, що правильно… Як ти поставиш задачу, так вони і будуть її виконувати. Якщо ти цього не робиш, не вчиш їх, не тренуєш, то не буде поставлена правильно ні задача, ні правильне її виконання. Тому це буде, будуть втрати, і будуть великі втрати. Якби можна було зараз загадати бажання, ви сказали про те, що у вас були втрати, але вони мінімальні, нехай так буде і надалі. Я тут би постукала по дереву і зверталася би до Всевишнього для того, щоб берегти ваших хлопців і побратимів. Але тим не менш, з вашого інтерв'ю, ваша цитата, без втрат війни не виграємо. Не буває. А як зменшити ось цю кількість втрат для того, щоб ми не втрачали найкращих українських воїнів? Дивіться, в цьому відношенні ТРО... Ну, це стрілковий підрозділ, да? Зараз там ввели механізований підрозділ у нас. Я рахую, що треба дати озброєння тяжке. І не боятися, що ТРО десь якось щось не зможе. ТРО зможе все, це саме мотивовані люди. Я в цій системі, до цього я служив в Генеральному штабі, і зараз я знаходжусь серед людей, якщо їм... треба бажання, щоб людей навчати. Що вам треба? АРСТ, Хаймарси? Ні. Мені хватить БТРів, пару танків, і це для батальйона буде вже підтримка. Я вам так скажу, що в мене один із кращих мінометних розрахунків. Тобто я їх одучив так, що вони кидають так, що як рукою. Тобто це треба любити. Якщо ти... втратиш час, потім ти втратиш людей. Угу. Ну, це примірно так працює. Тому що люди думають, що якщо вони будуть сидіти і будуть ходити просто звільнення і не буде ніякої підготовки, то це їм буде в плюс. Це буде не в плюс, це в мінус. Тому що не буде, я ж кажу, ненавчені люди – це проблема. Це потім, я ж кажу, ми стояли зараз на Кремінній, на напрямку. Ми не здали ні одної позиції.
А це означає те, що люди підготовлені. Тобто вони знають, як використовують навіть стрілецьку зброю, ті ж гранатомети. Тобто, якщо звернути увагу про оснащення територіальної оборони, не всієї територіальної оборони, а тих, хто мотивований, той, хто воює, тоді буде діло. Тому що, я ж кажу, багато людей, які зі мною прийшли, мені повірили, і вони мотивовані. Я їх сам мотивую в тому плані, що ну, якщо ти опустиш сам руки, все звено зверху донизу буде... Як доміно потягне за собою. Да. А що ви їм кажете? Що ви кажете своїм хлопцям? Тільки вперед. Тільки вперед. Але ж втома, ну давайте будемо відверті. Вам же ж так само важко, ви так само не досипаєте, ви не бачите рідних. Ви спите не в м'яких ліжках, ви спите в окопах. Я вам більше скажу, що треба, щоб... Я лучше посплю на тапчині, на карематі, чим я буду спати під дулом чужим. Це буде от примірно от так. Я мотивую людей тим, що українці не раби. Це велика нація, яка зможе... після перемоги ми зможемо побудувати нову державу в нових реаліях. От якось так. Обов'язково побудуємо. Треба тільки вигнати цю нечисть з України, і тоді будемо відбудовувати. Після Київщини, який наступний напрямок був у вас? Які завдання ставилися перед вами і вашими підрозділами? Ну, виходить, в мене дві роти виїжджали в напрямок Бахмута. Вони від'їжджали від відриву від батальйона, але ситуація була керована, і ми, ну, зв'язок з цими ротами був, і ми старалися так, щоб і підтримка цих рот, це ж мої люди. Це то, що вони там були придані другим бригадам, це не означає, що я нічого не знаю. І я повинен своїх людей забезпечувати. І ви постійно з ними на зв'язку були? Так. Да. Це перше. По-друге, потім ми зайшли, нам було розпорядження, ми видвинулись на Харківщину. І ми участвували в прориві моїх дві роти. І потім нам була поставлена задача, ми зайшли в місто Волчанськ і зайняли там оборону на державному кордоні. Я можу так сказати, мій підрозділ перший, хто спалив Шебекіно. Ми були первооткривателями. Було страшно, але ж. Зато вони після цього кількість обстрілів, які були до того, як ми зайшли і як ми почали давати активну відповідь, вона зменшилась в рази. Тобто ми зайшли, було там, наприклад, 100 приходів в день по різним територіям, по різним позиціям. Коли ми звідти виходили, було 8-10 в день. Ну, тобто працювало. Про страх. Ви можете пригадати найстрашніший момент і за що ви найбільше переживаєте, переймаєтесь, чого боїтесь? Я вам так скажу. Саме страшно було, коли ми от заходили в Кремінний ліс. За день до того, як ми нам поставили задачу, я прибув в сторону Слов'янська, провели рекогносцировку, але через двоє суток ми туди приїхали, і позиції були, ну, наші війська трошки відійшли. Це було 150 метрів, але це не було ніяких позицій. І заходити було дуже тяжко. І це були от ті втрати, за які я плюс спав дуже погано довгий час. У мене було КСП в лісі, і у нас була сортировка рядом. І з усіма своїми загиблими мені прийшло. Ну, я командир, я попрощався з усіма. Вони мені снились довгий час. Тому оце було саме тяжко. Потім, коли все наладилось, ми відкопались, облаштували позиції. Угу. Ну і одігнали їх на 2,5 кілометри. Слово сортування – це те, про що я думаю, це коли військовий отримує поранення, да. І бойові медики, вони, да, мають визначити, хто в першу чергу потребує, да, допомоги. Насправді, це такий надважкий вибір. І слово таке кепське – сортування. Це не сміття, це люди. Я вам об'ясню. Можна потратити час, стан определяєш медичний працівник, правильно? Так. І якщо
час така штука, знаєте. Хвилина, вона може зіграти поганий жарт. Да. Через те, ну, да, сортування – це неправильне слово, але ви зрозумієте, так були б більше втрати. Ну, тобто це… У мене, я на свою медицину ніколи нічого поганого не скажу. У мене професійні медики, які займаються своїм ділом і займаються професійно. Ми не можемо нічого про них казати, тому що вони рятують. Да. І вони янголи, вони дійсно роблять надможливе. Ну, у мене позивний батальйону теж янгол. Так що якось так. А ваш позивний? Док. Ну, за те, що я не лікар. Це науковий ступінь? Так. Да. Розкажіть трішки про нього, бо це ж ваше життя до війни. Чесно вам сказати, то була паркетна армія. Там було не цікаво вже. Я і звільнився із-за того, що ну, я займаюся тою роботою, яка мені цікава. Як вам сказати, те, що творилось там 10-12 рік, да, будучи на посаді начальника наукового, навіть дослідного відділу, проблем мобілізації і комплектування, я розумів, що це ми йдемо в нікуди. Ну, суха теорія і нуль практики. Ну, я вам так скажу, з 91-го року не було ні одного мобілізаційного розгортання там, навіть батальйону. Хоча це в планах воно було, але на це ніколи недостатньо не було коштів. Ну і отак от ми скорочувались і доскорочувались до того, що маємо те, що маємо. Маємо те, що маємо. Ви кажете про те, що та робота, яку ви зараз робите, обороняєте, захищаєте нас, це те, що ви любите. Я вам так скажу, від своїх мужиків, які зі мною воюють, я отримую... Інколи нерви, інколи задоволення. Ну, тобто це процес. Це живі люди з живими, ну, нормальні мужики. Але даруйте, ця ж робота, вона ще передбачає наступне. Ви сказали про те, що втрати у вас були, але вони мінімальні. Але тим не менш, певно, були хлопці, які склали своє життя за нас з вами. Мої друзі, з тими, з ким я починав з першого дня. Мої співчуття. І це страшно? А знаєте, що найстрашніше? Повідомляти рідним про те, що твого чоловіка, брата немає. Хто це робить? Це ваш обов'язок? Ні, в мене є служба ЦВС, яка займається повідомленням. Тобто командиру заборонено спілкування з сім'ями загиблих. Є спеціально в мене навчені люди, які спілкуються. Я телефоную, я спілкуюся, але всі... Там папірці, вся ця бумага, рутинна робота, це висить на двох людях, які це все роблять. Я їм не завідую. Ну, це неможливо витримати. Ну. Це треба підбирати слова, чи доречні вони, якими вони мають бути ці слова. Я вам так скажу, на цій роботі в мене два офіцери, які з хорошою стійкою психікою. Ну, тобто вони нормально спілкуються, вони в цивільному житті займалися там певною роботою. Угу. Тобто, в мене нарікань на їх роботу немає, але це дуже тяжко. Це дуже тяжко. Я навіть не я вам більше скажу, що мене сусід, який пішов через днів 5, він живе в сусідньому парадному. Я десь місяць не міг спокійно додому переїхати, тому що мені мамі його, я його і знаю, я живу там на Виноградарі. Ну, якось так. Але потім я ситуацію об'яснив, ну, це життя, це війна. Ну, хотілося, щоб не було втрат, але на війні їх не буває. Про втрати. Хочеш жити, копай. Це, знову ж таки, одна з ваших цитат, хоча вона доволі популярна серед інших військових. Чи багато вам доводиться окопуватися? І чи багато життів врятувало ось це копання? Копай, копай, копай. Я вам так скажу, що втрати зменшились в тому же Кремінному лісі, коли ми зарились як кроти. Реально зменшились втрати, тому що в тебе є місце для маневру, в тебе є розуміння, на що ти це робиш, і реально втрати зменшились. Це перше. Ця наука непогано нам допомогла, коли ми були в Волчанську. Теж це
для кацапів була неожиданка, що ми їм там під носом збудували позиції, їх піджарювали трошки. І вони в цьому відношенні було, воно, знаєте, страшно, але якщо ти не зробиш цього, то за тебе його ніхто не зробить. От все. А скільки часу йде на те, щоб облаштувати от для себе бліндаж, окопатися? І потім же ж треба його тримати? Не хочеться переходити в інше місце? Я вам так скажу. Десь неділі дві. Ми займали там певні рубежі. Дві неділі це ми вже зробили так, як треба. Але це під обстрілом. А так, якось так. Трішки про побут, як розпочинається день. Це ж не з кави, як в мирному житті, так? І з яєшні на кухні. Ну, як завжди в армії, це з доповіді, потім бумажки, потім кава, потім нарада, потім об'їзд позицій, потім контроль роботи. У мене одна із кращих аеророзвідок. Їх треба подивитися, що вони там напридумували. Це непогана штука. Потім поспілкуватися зі штабом. Ну, отак от по різним планам кожен день. В цьому переліку є вільна хвилинка для того, щоб поспілкуватися з рідними. З того, що кажуть військові, хоча б плюсик поставити, щоб мама, дружина, рідні знали, що з вами все в порядку. Я вам так скажу. В цьому відношенні я саме такий мобільний батальйон, і в мене у кожній роті є не один стерлінг на батальйон, а декілька в роті. Тому з зв'язком у нас проблем немає. Тобто я відношусь до того, що зв'язок – це система управління. Якщо його не буде, то не буде нічого. Спілкування з рідними. Ну, досі я дзвоню до дружині, телефоную. Старший син, він більш дорослий, середня теж дочка, вже більш доросла, вони так трошки на своїй волні. А з меншого, то... Даруйте, ви багатодітний тато? Ну, можна так сказати. Не будемо цю тему затравити. Ну. Та, ми про інше. Ви сказали, що Starlink, інтернет-зв'язок є, але ж є речі, яких бракує. Чого саме вам бракує на передовій, вам і вашим побратимам? Чого не вистачає? Важкого озброєння. Тобто міномети. У мене є 120-й міномет. Я ж кажу, я навчив свої розрахунки нормально ними воювати. Тобто взаємодію з старшим братом. Тобто в будь-якому випадку мій батальйон був в чиємусь оперативному підпорядкуванні. Вони завжди, якщо ти маєш гарну аеророзвідку, можеш показати, підсвітити цілі, то тоді вони можемо їх далі посунути. А так як в мене є і Валькірія, тобто це на дальнє спостереження за противником, Чаклун, тобто я можу спланувати те, що як вразити цілі противника на дальніх дистанціях, щоб вони сюди не йшли. Тому що ближній бій – це завжди втрати. А коли ти їх потихеньку відсовуєш і даєш їм зрозуміти, що тут ловити нема чого, вони, я ж кажу, ми коли приїхали, вони, в мене було 5-6 штурмів в день. А коли ми від'їжджали, може один, може. Якщо вони вспіли там десь скучкуватись. Якщо не вспіли, то їх понесли. Тобто тільки так. Ви з такою любов'ю, з такою гордістю розказуєте про своїх хлопців і про те, що ви маєте на руках, те озброєння. Територіальна оборона – це, як я вже казала, наймолодший рід військ. Ставлення з інших підрозділів до вас – повага, заздрість, конкуренція чи підтримка? Підтримка. Я вам так скажу, у мене мій штаб комунікабельний. Якщо ти хочеш чогось добитись, треба спілкуватись. Якщо ти хочеш зрозуміти, що хоче та чи інша людина, ми ж всі люди, тоді треба спілкуватися, і тоді буде в діалогі рождається істина, як кажуть на російській мові, і тоді буде діло. А якщо ти просто замкнувся в собі і щось там собі надумав, так ніхто ж про це не знає. В цьому відношенні повинен бути штаб, повинен працювати.
Якщо працює в тебе активно штаб, а в мене він працює, то в тебе все буде йти так, як треба, як ти запланував собі. Тобто начальник штабу – це голова, це твій мозковий центр, який тобі повинен все це розставити на свої місця. І ми всі разом працюємо як команда. Я завжди був командним ігроком, і в цьому відношенні, як ти побудував свою команду, в будь-якому, так ти будеш йти. Якщо в тебе внутрі штаба, внутрі любого колективу бардак, ну, ви ж розумієте, що нічого не буде. Так, ну, це нічого. В будь-якому колективі. Будь-якому. Ну, в мене згуртований штаб, в мене гарні командири підрозділів, рот. Вони під себе підібрали нормальних командирів взводів, сержантів. Ну, в общем, в мене всі нормальні мужики. От в мене сказати, що в мене, ну, в будь-якому колективі є там деякі нюанси, але в мене реально мужики, за які вони з великої букви мужики. Тому що за ними, як за кам'яною стіною. Це перше. По-друге, я один нічого не зроблю. Це тільки люди. Якщо, як ти відносишся до людей, получаєш те ж саме. Ви постійно це говорите, ви постійно говорите про людей. Нічого ціннішого для вас немає. Ви постійно про це нагадуєте, що ви не можете нічого, якщо не ваші хлопці. Я розумію, що у вас багато справ на фронті, і я не знаю, чи є у вас час на соціальній мережі, але якщо є вільна хвилинка, там інколи пишуть багато і часом певну нісенітницю. І дуже неприємно дивитися, коли ми між собою тут, знаєте, починаємо сваритися. А ви так намагаєтесь вберегти своїх хлопців? Ну, бо я вам об'ясню. Вони в свій час довірили мені те, щоб я ними управляв. Тому що, ну, командир батальйону один нічого не зробить. Ну, от як би ми не старались там казати, тебе можуть там призначити, але ти не знайшов спільну мову з своїм колективом, ну, то есть ти ним управляти не зможеш. Ти можеш там топати ногами хоч до ранку, ну, нічого не здвинеться по виконанню завдання. У мене мужики ті, які ми навчились, і я навчив і штаб, і людей, що треба аналізувати те, що в нас є. І йти вперед. Угу. Якщо ти не зробив певного аналізу і ти не проаналізував своє майбутнє, нічого не буде. Про майбутнє, знову ж таки, про людей. Чи вистачить нам хлопців, які захищатимуть нас? Чи не буде браку кадрів, військових кадрів, з вашого досвіду? Ну, вони зараз вже є. Це перше. Ну, в Києві, я про Київ нічого не кажу, війна тут закінчилась давно, ще в минулому травні. Але я вам так скажу, не хочеться, щоб вони опять знову прийшли сюди і знову нам накидували. А може таке бути? Ну, вряд ли таке буде, але в цьому відношенні люди повинні зрозуміти, особливо чоловіки, що за них цю роботу ніхто не зробить. Поки кацапи будуть до нас йти, і поки ми їх не відправимо за межі нашої держави, вони будуть завжди нам вказувати, що нам робити. Якщо ми цього не... ми не нація рабів. Ми нація велика. Нація в тому плані, що ми українці. Ми не русичі, ми не малороси, ми до Росії не маємо... Ну, це те ж саме, що... ніякого відношення. Тобто ми українці. Українці, якщо хтось думає, що хтось за них прийде і зробить вижене, не вижене. Якщо ми самі цього не зробимо, якщо ми будемо думати, що це не я, а він, хай піде зробимо, угу. Ну тоді вони прийдуть опять. І будуть в нас віджимати території. Ну, я рахую, що один раз ми їх відправимо, вони, я ж кажу, вони Бандеру, блін, згадують вже 60 років. Хоча він на території СССР не воював. То зараз після цієї війни, вони будуть, після нашої перемоги, вони будуть плакати довго. Вони будуть згадувати Україну, що це велика нація. І що ми не мала роси. Ми українці. Вони хай в себе наведуть лад, а потім будуть щось розказувати
де нам що робити. Якою ви бачите нашу перемогу? Бо ми всі про неї мріємо, думаємо, але вона може бути різною. Для вас що перемога України? Ну, це, я вам так скажу, це не свято буде. Це не свято, тому що ну, втрати особового складу, втрати людей, блин, це буде день пам'яті людей, які віддали своє життя за незалежність України. Тому що якщо ми цього не зробимо, ну, то пам'ять вона ж коротка. І це в Радянському Союзі там була побіда, це було свято. Блин. Я, в мене дід військовий, він пройшов всю війну від туди-сюди, від Києва до Сталінграда і до Праги, назад. І він не святкував це свято. Бо це, він там міг там, з мужиками посидіти, але як такого свята в них не було. Він мені завжди розказував про цю трагедію, яка була під Ясами, де українців зігнали, просто автомат або трьохлінійку візьмеш там. Ну це ж якось так. Що для вас, я не можу сказати хто, а саме що? Що для вас росіянин? Хто ці люди? Чи є серед них хороші? І чи є шанс на примирення? І взагалі навіщо? Ну, я вам так скажу, що в мене є брати, двоюрідні, які живуть на території Росії. Це люди з помитими мозгами. Як вони не будуть дивитися цей ящик, як вони не будуть цей ящик дивитись, вони наладяться в них. Може, клепка стане на місце. А так, вони раби свого царя. У нас такого ніколи не буде. Тому що ми вільна нація. А вони все життя шукали собі царя, і вони його будуть шукати завжди. Бо, ну, я історію гарно знаю, тому що був, ну, цікавлюсь історією в будь-якому виді. У нас такого не буде. У нас, нам царів не треба. Хоча, якось так. У нас виходить доволі відверта розмова. Я хочу вас запитати про таке. Ми згадували лютий 22-го року, коли багато українських чоловіків вийшло до територіальної оборони для того, щоб стримати наступ ворога. Але були ті, хто виїжджав з країни, штурмував кордони. І, на превеликий жаль, є зараз такі так само. Вони виїжджають в жіночому одязі, вони ховаються, пливуть річками, переходять гори. Ваше ставлення, чи є внутрішня образа, неповага? Що думаєте про них? Я вам так скажу, вони свій вибір зробили. Я вам більше скажу, що мої бійці, да, мої там, підлеглі, вони колись будуть головами громад і так далі. Тому подобне, головне не допустити оцих людей до влади, бо вони будуть вчити поганому. Ті, хто пересік там границю і втік, ну, знаєте, в мене є декілька однокурсників, вони ж на офіцери, і вони теж втекли. І коли він мені з Польщі телефонує і каже, що як ти там, де ти? Кажу, я воюю. А ти де, в Польщі? І раз, і заблокував, і забув. Для мене таких людей немає. Тому що коли було хорошо, да, вони служили. Коли стало тяжко, вони лахи зібрали. І це неправильно. Це не то, що неправильно. Знаєте, є таке розуміння, офіцерська честь. Да? То в цьому випадку, якщо ти одів мундір, одів форму, то це назавжди. Тобто я ж був самодостатньою людиною, міг також виїхати за кордон, тому що я займався бізнесом, займався там. Я міг сісти, кошти є, сів де поїхав. Але я розумію, що а хто не, якщо не я? Мені без різниці було, там, ким я буду. Там, командиром взвода, командиром роти, без різниці. Мені треба було, щоб на той період часу не було
Ну, щоб вони сюди не прийшли. От і все. А ті, хто прийняв рішення, ну, це їхнє рішення. Але саме головне, щоб не було такого, щоб вони приїдуть, а тут 1,5 мільйона людей, які воюють. І які... це навіть більше людей, які там сім'ї і так далі, щоб вони не повчали нам, як жити. Тому що слабаки можуть тільки навчити слабості, а не бути сильним народом. А якщо ми цього не зробимо, а поведемося на таких, ну так, так воно і буде. Ви сказали, що в Києві вже війна скінчилася. Що про це говорить? Що вам так навіяло на думку? Я вам так скажу. Чи вона закінчилась? Я пам'ятаю, як нам допомагали волонтери, і деякі і по сьогодні допомагають. Зараз це все стихло раз. Ви маєте на увазі в перші місяці? Так. Да. Потім дискотеки, все це тусня і так далі, тому подобне. Ну, зараз не той час. От не той. Я розумію, що треба заробляти кошти, там, що... але. Чому люди не бачать очевидного? Бо їм так зручно. Все просто, їм просто зручно. Вони хочуть побухати, покурити там, і так далі. Вони не хочуть, вони не думають на майбутнє. Бо їм хорошо зараз. От зараз їм добре, вони себе прекрасно чувствують, але коли тяжко, вони раз лашки якісь зібрали і там закарпатський котел, бах, і змились. І все. І звідти собі розказують, як там погано. Що ціни високі, що те високе, що це високе, що їм щось не вистачає. А що ви зробили для того, щоб ми перемогли? Побухали? Чи покурили? Нічого. У мене син 28 років, він мені допомагає. Середня і молодша дочки, вони не можуть цього зробити, тому що вони обидві школярки. Ну, він знає, він не воює, тому що він там наукою займається. Ну, але ж він розуміє, що державі треба допомагати. І військовим також треба допомагати. Тому що коли ми отак, от, да, кулак, все добре, ми всіх перемогли. Коли пальці розставлені, ми нічого, ми навіть ляпаса не зможемо дати. От якось так. Ви згадали про своїх дітей, а я в цілому хочу про українських дітей. Ви захоплюєтесь історією, ви маєте науковий ступінь. Як прививати українським дітям любов до історії? Бо зараз кожен українець має знати свою історію, справжню, а не ту, яку багато років назад вкладали в голови. Ви знаєте, я от школа робить свою таку базову основу. Ми заходили в Волчанськ, діти до 16 років нас зустрічали. Тобто, значить, це не втрачений час. Тому що як ми виховуємо своїх дітей, яке в них буде розуміння, що ми не малороси, ми українці, що російська мова, вона може бути як другою, ну, десь колись, ну, не зараз. Що ми маємо свою територію, свою землю, що ми її повинні захищати, що ми повинні її будувати. І будувати на таких цінностях, які там, щоб ми були по рівню розвитку вище, ніж Германія. І все. І Німеччина тоді буде, у нас все є для цього. Тому з дітей треба починати. І я вам так скажу, що кацапи з цього починають. Тобто вони, перше, що роблять, це школи. Вони беруться за школи, дитячі садки, за психіку дітей, які знаходяться. Але тяжко, якщо ти 16 років, ти українець, правильно? Ти в школі вивчав українську мову, українську історію. В тебе викладають люди, які не кажуть, що в Совєтському Союзі було хорошо, ну і так далі. А в молоді, перспективні. Тому тоді буде, в мене дружина вчителька.
І цим треба займатися. Якщо ти освітній рівень буде високий, не так, щоб було, а щоб він був високий, то буде все добре. І буде і українська, і історія, все буде. Не але дарма треба... вони нищать наші школи, не дарма. Да. Для того, щоб нашим дітям не було де вчитися. Але вони не дочекаються, відбудуться. Легше всього управляти людьми неосвіченими. Це було завжди. Всі революції роблять неосвічені люди. Я хочу наостанок спитати, що зробите в перший день після перемоги? Є якесь особливе бажання, про що мрієте понад усе? Поспати. Реально кажу так, як є. Це перше, поїду подорожувати. Я вам цього бажаю від усього серця. Ще бажаю вам вберегти себе і вберегти ваших хлопців. Робіть так, щоб по мінімуму ваших побратимів загинуло на цій клятій війні. Як ви сказали, що без жертв неможлива жодна війна. Ми переможемо. Обов'язково перемога за нами. Я щиро вам дякую і чекатиму вас тут уже дякую. Після перемоги. Маю честь. Дякую. Я наостанок звернуся до вас раптом. Ну, таке може бути. Хтось із вас забув, що в країні триває війна. Я пропоную зробити вам щеплення. Завітайте на будь-яке діюче кладовище у вашому рідному місті, селі, районному центрі. І ви побачите, що серед сотень могил є могили, на яких майорять українські стяги. А це означає, що хтось віддав життя за нас з вами. Пам'ятайте про це щодня. Я дякую вам. Дякую. Дякую.